І в контексті цієї мобілізації ми ще хотіли поговорити про бронювання, і, зокрема, про економічне бронювання, тому що одні кажуть, треба мобілізувати якомога більше людей, інші кажуть, що треба щось лишити для економіки, бо хтось має утримувати цю армію. Ми провели соціологи на замовлення програми «Новий відлік», провели ексклюзивно, провели ще одне опитування. Ми запитали, соціологи запитали в людей, як ви ставитеся до ідеї економічного бронювання за певну щомісячну суму до державного бюджету. І ось які відповіді ми отримали. Цілком позитивно – 13%. Будь ласка, виведіть. Скоріше позитивно – 25%. Скоріше негативно – 26%. Абсолютно негативно – 23%. Ну і не змогли відповісти – 14%. І отут, якщо приплюсувати оці зелені, позитивні і жовте з червоним – скоріше негативні, то от якраз виходить, що 38% сказали, що позитивно, і 49% – що негативно. Більшість все ж таки негативно до цього ставляться. При цьому в парламенті висували ідеї щодо економічного бронювання, і навіть зараз ми подивилися, висить пропозиція, законопроект про економічне бронювання, навіть цифри називали або числа. 20 тисяч гривень з людини за те, що... Це була пропозиція від економічного комітету, народний депутат Дмитра Наталухи, так, від «Слуги народу». Він пропонував за суму 20 тисяч від роботодавця забронювати співробітника. Ідея економічного бронювання. Де, пані Юля, Юля? До Давайте вас, як почнемо, до керівника так. підприємства, як мінімум в минулому. Де тут має бути золота середина, справді? Дивіться, ви будете неочікувано вражені. Мене зненавидять всі мої бізнес-друзі, але я вважаю, що захист країни – це обов'язок кожної людини, незалежності від її зарплатні. І я вам поясню, чому. Тому що, насправді, якщо ви зайдете зараз і подивитеся, що вже відбувається, коли деякі підприємства виставляють там, шукаю робітника, забезпечую бронювання, або надам бронювання в обмін на $800 щомісячно. От я вам зараз ці перечислю. Це як? Це я маю піти на роботу? Ні, це ви маєте платити $800, а ви будете десь числитися на підприємстві. Розумієте? А тоді вас не заберуть в армію. Але сума така, що просто складно уявити, скільки людей зможуть. Відповідно до цього закону 250 треба віддати податками. Тобто 800 мінус 250, тобто ваша, скажімо так, дохідна частина цих людей, які виставляють об'яви. Це оборудка така, схема. Це оборудка, схема. Дивіться, я вважаю, що бронювання повинно бути не за зарплатним принципом, а за принципом відсотка на підприємстві. Якщо нам, наприклад, тому що, вибачте, будь ласка, 16 тисяч гривень чи 17 тисяч гривень – це середня заробітна плата по Україні. Водоканал в невеликому ОТГ, чи десь в Коєвиці, людина отримує, дуже важлива людина, яка хлорує, яка робить ремонт, електрики, енергетики, вони отримують менше, ніж 35 тисяч гривень. Менше, значно менше. Фізично менше. Але без них ми не зможемо підтримувати санітарію, ті, хто прибирають сміття, це основні люди, тому що якщо у нас енергетики і всі інші, це неправильний підхід. Правильний підхід, коли зробила Британія, Британія має найефективнішу систему мобілізації не тільки військову, але й тилову. До того, як почалася війна, до того, увага, вони зробили цивільну мобілізацію, де вони сказали, закріпили за кожним підприємством, ми сказали, нам треба 10 інженерів, 5 електронщиків, там 3 людини, які підносять, не знаю, метал, і, наприклад, там один бухгалтер і один юрист. Все, вони закріпили. Ти не мав право піти з цього підприємства до тих пір, поки тобі не дадуть дозвіл в Міністерстві соціальної політики. Так було зроблено в це. Вони одночасно зробили військову мобілізацію, і вони дали людям можливість трудової мобілізації. Умовно кажучи, якщо ти там паяєш найкращі схеми в світі, чому ти повинен стояти в окопі? Паяй, роби дрони, що-небудь, знайди цього спеціаліста. У нас цього не існує. І це... Трудова мобілізація. Дивіться, ну це трудова, але це не зовсім трудова. Не зовсім. Це називається мобілізаційний план. Тилова мобілізація. Тому що треба і медсестри в тилу, і люди, які доглядають за пораненими, і люди, які роблять бухгалтерію, і люди, які роблять хлорування води. Ми всі повинні забезпечувати це. І це називається тилова мобілізація. Тобто альтернатива для тих не героїв, про які дивіться, питання не в героїв. Якщо людина
людина, наприклад, я, ви кажете, можете мене відправити на передову, ну толку з мене, я думаю, мене б'ють за першу годину. Ну я можу щось зробити, там, не знаю, медсестрою можу бути, та? Я більше користі державі принесу. Але це питання справедливості, щоб люди не ховалися за хабарями і корупцією в тилу, абсолютно, а дійсно були використані цьому. Це складна система, але це реалізуєма система. І нею займається не військові, а Міністерство соціальної політики, Міністерство економіки. А як сказати, що народні депутати, напевно, могли би теж зареєструвати законопроєкт і пропрацювати це в комітетах, так, наприклад. Так ми зареєстрували, Кабінет на комітет. Міністрів на, мусив був опрацювати. Це виконавча, це не питання. Всієї законодавчої бази для цього достатньо. Недостатньо, немає закону про мобілізацію. Мобілізаційний план, який у нас відсутній, чомусь він не опрацьований. Який би визначив кількість підприємств по випуску потрібної продукції, тоді визначилося, скільки людей вони мали віддати. А може мобілізаційний план є, але це якась секретна інформація. Америка знов-таки це пройшла, і 8 мільйонів жінок під час Другої світової війни стали замість чоловіків. Більш того, це ж пропонувала. Це, дивіться, і це більш того, це настільки позитивно. Наприклад, я знаю, я детально вивчала досвід Британії. Це настільки позитивно вплинуло на ринок праці післявоєнний, коли жінки прийшли, мобілізовані були в тилу, робили щось, навчилися щось робити. Наприклад, там, я не знаю, я ніколи там не робила перев'язки, але я можу, я навчилася. Да, після цього вони пішли і вже працювали медсестрами і лікарями. Тобто це дозволяла людям, які ніколи не працювати, піти на ринок праці. А чому зараз не лунають такі пропозиції, в тому числі від Кабінету Міністрів? Я пропонувала трудову мобілізацію, в тому числі тилову мобілізацію жінок. І це був купа хайпу, відкинули на комітеті, навіть не захотіли слухати на комітеті. Уже, хоча в роботі з Міністерством оборони ми подали первинні пропозиції, в робочій групі воно проходило. Пане Валентине, ви би підтримали таку ініціативу? Не просто підтримав, я прибічник і переконаний прибічник саме тої концепції, яку пані Юлія виклала. Вона і професійно, як економіст, виклала. Я додам, як безпековик, що так, має бути замовлення Генерального штабу, має бути замовлення Збройних сил України, починаючи від кожного навчального центру, про який я вже згадав. Хто мав би на аутсорсингу забезпечувати, щоб у наших захисників і захисниць, от зараз з військкоматів, з ТЦК, їх відправлять в навчальний центр. Там є умови? Туалет, душ, гігієна. Далі, щоб їх годували. Хто насправді це робить? Насправді багато хто скаржиться, що немає, коли потрапляють в навчальні центри. Чия це робота? Кому віддавати ці замовлення і гроші? Та позиція очевидна. А ви підтримуєте мобілізацію? Гроші нашим? Ні, звичайно. Ні, і трудову і напряму замовлення. Тепер про айтішників, які от зараз дивляться і не хочуть воювати. Та цим українським айтішникам дати замовлення тільки напряму. На виготовлення тих дронів, які вже виготовляють тільки напряму. Йдемо далі. Зараз штучним інтелектом є сучасні розробки на знищення конкретного ворога, конкретний маленький дрон, 3-5 грамів вибухівки і немає агресора. Єдине, що айтішники не виготовляють дрони. Не хочуть йти на передову. Зробіть таких мільйони маленьких кілерів дронів і вже давайте, краще для збройних. Давайте послухаємо. Так, це треба до землі. Трохи ближче до землі. Мар'яно. Пані Мар'яно, шановні народні депутати, шановний пане Сергію. У нас на зв'язку є представник бізнесу, підприємець. Сергій Доротич, голова громадської організації «Союз захисту підприємців». Сергію, я вас вітаю. Чи ви чуєте студію? Доброго здоров'я. Доброго здоров'я і вам. Отже, в нас, тут дискусія, і от, зокрема, народні депутати кажуть, що так зване економічне бронювання можуть навпаки призвести до різних схем, корупції, і краще би було подумати про тилову мобілізацію, якщо вас правильно зрозуміла. Яка позиція підприємців? Ну, я висловлю свою позицію, тому що вона дещо йде в розріз позицією багатьох моїх колег. Позиція моя ми вважаємо, що ефективну систему бронювання в умовах повномасштабної війни розробити неможливо. Її треба було розробляти в роки, в мирні роки, в комунікації з суспільством. І комунікації – це не диктатів волі владарів, а в дискусії на кшталт референдумів і прийняття тих чи інших рішень шляхом референдуму. В умовах стану війни, реального стану війни, таке організувати майже неможливо, а відтак зараз треба перегорнути питання ефективності бронювання, а зосередитись на ефективності мобілізації. І це, мені здається, найважливіший момент, з який
покладає, закладає фундамент недовіри взагалі владній політиці в цьому питанні. Тому і несприйняття прийнятого закону, тому і небажання багатьох зараз, ну, взагалі воювати, і мова не в патріотичному вихованні. 23-го числа воєнкомати патріотичне виховання людей не привело. Патріотичного виховання не було ні в 21-му році, ні в 20-му, до того. Але ну, всі мої знайомі, і я в тому числі, ми були в воєнкоматах. Сергій. А зараз треба тягнути силою. І це, ну, скажімо так, та недолугість, яка викладена в законодавчих актах. Ми чули тільки що від депутата, що 50 тисяч ТЦК. Скільки, яка кількість у нас генералів в штабах? Я не військовий. Але так вийшло, що я лежав у лікарні з пораненим військовим. І так вийшло, що я зараз волонтерю і побираюся по всьому світу, збираю допомогу військовим. Починаючи від шкарпеток, пеленок, госпіталі, про генератори, про консерви, я просто промовчу. Сергію, а ви сказали... Я хочу донести точку зору. Якщо... Так, вибачте. Так, ви сказали, що ваша позиція частково там чи повністю відрізняється від позиції ваших колег. Я зрозуміла, що ви сказали, що реалізувати економічне бронювання станом на зараз неможливо. А яка позиція Союзу захисту підприємців або більшої частини спільноти підприємців? А тут відомі точки зору немає. Тому що, ну, звичайно, багато хто з підприємців вбачає можливість заплатити певний внесок і бронювати своїх співробітників. Це можуть собі дозволити високоприбуткові підприємства і організації. Але якщо мова йде про низькоприбутковий бізнес, про самозайнятих осіб, про фізичних осіб-підприємців, то це майже неможливо. Звичайно, такі як айтішники, працівники великих корпорацій, для них 20, 30 чи 40 тисяч – це не проблема заплатити. А от якомусь токарю, фрезерувальнику чи ремонтнику, який робить, ну, принаймні, там, шпаклювання в приміщеннях, там, кладе там, плінтуси чи щось, він це не зможе зробити. Тому розробити цю систему ми не зможемо. Я хочу все-таки, щоб почули мою точку зору, скористатися вашим ефіром і донести позицію підприємців, не тільки підприємців, мою, як громадянина, який, я ще раз кажу, добровільно йшов в ТЦК і просився на фронт, залишивши свій мобільний телефон, а мені сказали, що ти не служив, залиши телефон і йди подалі. Таких було сотні тисяч, ну, принаймні, по місту Києву. Так от, до тих пір, поки ми не побачимо кадрових військових, усіх до одного, кадрових військових. І це не моя точка зору, це точка зору військового параного, мобілізованого. Мобілізованого і моїх колег ФОБІ, які зараз мобілізовані, не в штабах, а на нулі, безпосередньо. Тому що з його слів, всі наші генерали це тільки не нюхали пороху. І дають їм вказівки ті офіцери, які ніколи на нулі не бували. Не знають, що це таке, як в багнюці рити окоп. Як витягнути свого поранного друга. Ну, дякуємо. Ми почули вашу позицію, просто зараз у нас трошки теж вивалюються люди з питань, які їм поставили. Але ми вас почули, Сергій Доротич, голова громадської організації «Союз захисту підприємств». Ми говорили, от пан Сергій, точніше, говорив якраз про... Називав порядок сум. Про порядок сум. А ми запитали, у нас є ще одне опитування, чи вважаєте ви суму в 20 тисяч гривень на місяць до державного бюджету, підходящу для економічного бронювання? Це була пропозиція від Дмитра Наталухи, народного депутата. От ми взяли її, так би мовити, за початок цієї дискусії. От цікаво, що думають люди. Чи багато це, чи мало? Будь ласка, покажіть, це результати нашого опитування на замовлення проєкту «Новий відлік». І от люди відповіли, 26% сказали, сума має бути меншою за 20 тисяч. Вона нормальна, така як треба, 12%. Вона має бути більшою, 11%. Жодна сума не може бути підставою для економічного бронювання, 34%. Важко відповісти, 18%. Ну, якоюсь мірою, мабуть, це відповідь народним депутатам, які просувають ідею економічного бронювання за конкретну сталу суму грошей.